Вітаю, друзі! Я Надія Матвієва. В умовах війни треба постійно бути готовими до евакуації. Ось надійні поради, як краще покинути місця бойових дій. Для евакуації краще обрати автобус, який рухається у складі колони. На жаль, цивільні автомобілі окупанти дуже часто розстрілювали в дорозі або на блокпостах. А наявність свідків може втримати агресора від невмотивованої атаки. Заздалегідь уточніть місце і час збору, вони можуть мінятися. Тому слідкуйте за повідомленнями офіційних структур – сільради, міськвиконкомів, райдержадміністрацій. До пункту зборів приходьте завчасно. Тільки цивільний одяг. Ні камуфляжному одягу або рюкзаку кольору хакі. Вас можуть сплутати з військовим. При собі мати одну сумку, яку можна повісити на плече. В ній теплий одяг, аптечка, всі важливі документи, засоби гігієни, а також продукти на 2 доби і достатньо води. Магазини на шляху евакуації можуть не працювати. Якщо з вами дитина, нашийте її на одяг клаптик з усіма даними – прізвище, ім'я, вік, контакти ваші або інших родичів. Проінструктуйте дитину, що їй робити, якщо вона загубиться, де і як ви зустрінетесь. Виїжджаєте з домашнім улюбленцем? Заздалегідь підшукайте переноску для тварини. З собою треба мати їжу для тварини, пляшку води, миску, її улюблену іграшку і вологі серветки. Якщо це великий собака, бажано мати намордник. На ошейнику напишіть ваш контакт на випадок, якщо тварина загубиться. Паспорт покладіть у сумку так, щоб його було зручно виймати. Вам доведеться на блокпостах це часто робити. Пам'ятайте, що на питання військових треба відповідати чітко та коротко. Будьте готові на їхню вимогу відкрити сумку або показати телефон. На блокпостах не виходьте з автобуса без дозволу і не говоріть по телефону. В жодному разі нічого не фотографуйте і не знімайте відео. Якщо автобус потрапив під обстріл, покиньте салон. По-пластунськи відповзіть до краю дороги, але не покидайте асфальт, бо узбіччя може бути замінованим. В жодному разі не тримайте щось у руках здалеку, це може здатися зброєю і ви станете мішенню для стрілка. Бережіть себе та своїх близьких. Наближайте перемогу. Віримо, друзі. Все буде добре.